Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні мій співрозмовник, захисник Маріуполя, морпіг Геннадій Дермановський. Вітаю вас. Перш ніж ми поговоримо про війну, хотілося поговорити про ваше рідне місто – Маріуполь. Наш український Маріуполь. Яким ви його пам'ятаєте? Адже прожили там 20 років. Він з моменту, умовно, 15-16 року дуже змінився до 21-го. Фішкою міста було в тому, що він частково був промисловий, от, і в той самий час було узбережжя, були відпочиваючі, тобто таке поєднання таких непоєднаних речей, суворе, металургійне. От, а ввечері воно ставало вже більш таким лаунжевим, море, якісь цікаві кафешки, клуби і так далі. 2013 рік, Революція Гідності – це події, які сколихнули усю Україну. Як це відчувалося у Маріуполі? Особисто я і моя, скажімо так, тусовка до політики взагалі не дотичні. І, є таке ствердження, що доки немає, умовно, крові вбивств, це політика. Але вже коли була перша кров на Майдані, Сергій Нігоян, коли загинув, і потім вже пішли вбивства, тоді вже було зрозуміло, що ці процеси більш глибинні, і тут же політика закінчується. Мені самому хотілося розібрати взагалі, що до чого і до чого це може призвести. Тому, проаналізувавши, скажімо так, інфопростір і взагалі, що відбувається, буквально за пару тижнів, стало зрозуміло чітко, хто правий, хто не правий і за ким правда. Тому суто юридично зрозуміло, що ми, і я, і багато моїх знайомих, ми примкнули до того табору проукраїнського. Місто, по суті, було поділене надвоє, і були такі райони, які були за сепаратистами. У 2014 році ви були членом громадської організації «Новий Маріуполь», так? Це організація, яка займалася відстоюванням українського, допомагали військовослужбовцям. Розкажіть, будь ласка, про основні напрямки її діяльності. «Новий Маріуполь» – організація, яка просто що консолідувала адекватних мешканців міста, який собі хаб був, знаєте, куди приносили, привозили якісь речі, продукти, допомагали армії нашій. Ну, так само ми і готувались до того, щоб, якщо що, то і в місті. Плюс ці ж антиукраїнські мітинги, які були, антиукраїнські настрої, погроми різного плану. От ми намагались перешкоджати у цьому і паралельно до цього самі тренувалися. По напрямках тренування, підготовка особового складу, нова кров для армії, раз. Друга – продовольчі моменти, забезпечення для тих, хто вже воює, плюс інформаційне. Саме з цієї громадської організації ви потрапили у військо, так? Підписали, якщо я не помиляюся, в 2015 році контракт зі 131-м розвідувальним батальйоном. Розкажіть, будь ласка, на яких напрямках воювали? За декілька років я побував майже всюди, починаючи від того самого Широкіно, підступи до Докучаєвська, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне, тобто навіть до деякі підрозділи наші були на Станиці Луганській. Від Широкіна до Станиці Луганської – це якраз оця вся лінія оборони на момент 16-го року. Так? 2022 рік – повномасштабна війна, 2015 рік – антитерористична операція. Будь ласка, порівняйте ці два періоди. Наскільки відрізняється тактика росіян, бойові дії, їхня інтенсивність? Єдине, що я можу сказати, масштабність застосовування зброї. Ми бачимо, що в 15-16 рік, максимум там, що летіло, якісь гради, міномети, все. А тут в нас в Маріуполі вже полетіли літаки, почали кораблі заходити, обстрілювати, і так далі. У місті точаться бої, немає світла, газу, і попри всю непередбачуваність, вам вдається якось допомагати своїй сім'ї, яка в той час знаходиться у місті. Це ваш син, якому на той час було 10 років, і ваша колишня дружина. Розкажіть, будь ласка, як вдавалося їм допомагати? Вибору не було. Ти знаєш, що в тебе є син, це твоя кров, і ти маєш захищати його і тут, і таким чином вже щось привозити. Ми навіть допомагали не тільки своїм, але ж приїжджали в ті місця, де були сконцентровані люди, куди вони сходились.
той самий драмтеатр. Так як не було ані світла, ні газу, ні води, люди скупчувались з якихось біля там торгових центрів чи якихось місць, де були великі підвали, де було можна було готувати їжу, теплі речі знайти. І так само туди звозились, ну, я не знаю, якісь там продукти, де у кого були. Власники магазинів так само могли робити якийсь товар, якусь їжу привозити в такі місця. Символом незламності Маріуполя, символом незламності усієї нашої України стала Азовсталь і її оборонці. Серед них були і ви. Розкажіть, будь ласка, як потрапили на завод? Завод на той час вже мав серйозні пошкодження, тому що він ще з початку оборони Маріуполя, він був осередком, скажімо так, концентрування військ і оборонців Маріуполя. Так само там були сконсолідовані всі їжа, медикаменти. Ну, частково туди все завозилось, бо люди адекватні з Азову, вони розуміли і знали, до чого це призведе. Як я опинився на заводі, це вже було середина квітня, і всі з тих частин з міста, де ще були наші знахисники, оборонці, вони потроху підтягували, знаєте, і була ніч, одна, скажімо так, фатальна ніч, да, була дана команда, що ми всі вже збираємося в Азовсталь. В основному сконцентровані були і оборонці, і всі по бункерах різних. На щастя, їх там дуже було багато, укріплені різного сорту, да, якісь там підвали. От, ну і позиції утримувались в якихось цехах, в якихось будівлях, там адмінбудівлях і так далі. Ну і це більш-менш такі потужні будови з товстими стінами. От, ну і логічно, що вся оборона, вона би якраз в центрі міста, по суті, там, де і знаходилася Азовсталь, там вона і закінчилась. Там. На Азовсталі ви отримали поранення, це було важке поранення. Розкажіть, будь ласка, за яких обставин його отримали? Ми мали міняти хлопців на позиції, в ту сторону йшли. Так як переміщення заводом там 500 метрів, можна було рухатись декілька годин, тому що так ситуація склалась, і дрони, і обстріли, і прострілювання якісь місцевості. От, тому скористались цим укриттям, ну, бо іншого, наприклад, не було. Вночі до нас прилетів снаряд. Просто прокинулись від того, що якийсь був вибух, іскри, і потім знов темрява, крики поранених. Тоді я одразу не зрозумів, що в мене було поранення, намагався встати, намацати свою зброю. Поранення було комбіноване, уламкове поранення ноги. Це у нас литковий м'яз, частину було відірвано, плюс уламками пошкодило, ребра переламані були, як потім нарахували, їх 7. Від того якраз таки був пневмоторакс, тобто одна легеня склалась і вона не працювала. Ну, достатньо це вважається важким пораненням. На щастя, зробили операцію таку невеличку на нозі, зупинили там і кровотечу, повирізали, почистили. Протримався я на одній легені майже місяць. Ситуація таким чином склалася, що останній місяць вже я знаходився на Азовсталі в бункері в лежачому положенні. Характер травм не давав, ну, я не міг ходити. Плюс до цього мала кількість їжі добової норми. Пластиковий стаканчик, оце як люди каву п'ють, знаєте, от це такий пластиковий стаканчик рису або якоїсь там іще, ну це рис, це взагалі дуже круто було. Що там було знайдено, воно було зварене, це на добу, отака от на такі поранення. Були хлопці з ампутаціями, були хлопці, ну там ще серйозніші поранення. І от вони тримались на цьому стаканчику їжі. Як виходили у полон, не назвемо це, що ви здалися, так? Адже це був вимушений вихід у полон, з якими відчуттями це робили? Мене виносили, і багатьох, хто з того бункеру Железяка, їх виносили на ношах, важкі поранення. Там була невелика кількість, то сам шкандибав, знаєте, на цих, на милицях там або ще щось. Тому тут, і по суті, і вибору. Нас поставили перед фактом, що ось є така задача, екстракція так звана, да, що ми, всі оборонці виходять, потім будуть процеси по переговори, обміни і так далі. Я, по-перше, ніколи в полоні не був. Теоретично я міг собі зрозуміти відношення, бо я якраз таких з тих територій. Сталося, як сталося,
Але єдине, що гріло, скажімо так, що 100% наша правість. Тобто ми в своєму місті, діюча армія європейська, ну, наша, да, вона законом визнається, ООН, всіма статутами, тобто Україна визнана держава в світі. Ми виконували свій обов'язок. І навіть коли потім на допросах нас запитували, чому ви приїхали на Донбас, при Азові, захищати, сповняти задачі хунти і так далі. Говорю, ребята, ну я із Маріуполя 20 років тут прожив, тут моя сім'я і все остальне, ви взяли в кольцо город. Что мне делать? Конечно же, как нормальный мужчина, воин, и тот, у кого есть здесь семья, он берет в руки оружие. И сколько бы вас там ни было, мы пытаемся защитить себя в первую очередь и свои семьи. Вот и все. Я говорю, в какой армии мира было бы нормальным, если бы военный контрактной службы вышел бы и сказал, а, ну раз вы уже окружили город, все, я, значит, сдаюсь. Но это же не де... Не похвально, скажімо так, це ну, ганебна ситуація для будь-якого військового. Ти б'єшся за свій дім. Я задавав це питання, а чому ви вважаєте, що український воєнний, який родився тут, в Маріуполі, жив всю життя, тут у нього сім'я, він тут якби не должен бути, не должен оборонятися, а условний танкіст із Рязані, якийсь Іван, да, який ніколи в Маріуполі не був, там живе десь собі. А он здесь вот должен быть, ну, должен находиться, и он больше имеет право здесь быть, на территории другого государства, выполняя там задачи СВО. Нелогично. Взагалі дуже важко пояснити логічність дій російської армії, в них там їх свої мантри, які свої розуміння цієї ситуації. Як до вас ставилися росіяни у полоні? Чи зважали на те, що ви важко поранений? Частково це допомогло, щоб і я в тому числі, і хлопці, достатньо серйозні поранення. Ну, ніхто нас не бив. Так, звісно, що вербально хунта, нацисти, ну і так далі. Лікарі, медичний персонал, вони намагались ну, витримати нейтралітет. Ну, бо ж за всіма ж міжнародними такими нормами такі люди не, там, не розподіляли полонені, не полонені. Там, до речі, на декілька поверхів нижче лікувались їхні бойовики, тобто ті, хто там були з пораненнями. Нас просто що розділили. Але відділення, де робили рентген і все таке інше, там якісь аналізи, то це якраз таки був той поверх, де знаходились на лікуванні бійці незаконних збройних формувань Російської Федерації. Наших хлопців возили на перші поверхи, і там я чув, що були стички. Навіть там був випадок, що накинувся один цей. Причому хлопця везли на інвалідному візку, ну там дуже такий, скажімо так, тяжкий випадок. А той мав легке поранення, сепаратисти. І він на нього накинувся з кулаками. Що давало сили пережити полон? І наша правота. Я ж прийшов воювати не за гроші. Я маю психологічну освіту. І розумію, що відбувається зі мною психологічно, як сторона противника, як вони там поводяться зухвало і чому вони там це роблять. Ну, тобто жертва, злочинець, ця взаємодія, це по суті майже те саме. І тому всі ці процеси я міг чітко рефлексувати, розуміти, що, як і до чого. В той час ваша сім'я знаходилася у місті, чи комусь вдалося її вивезти? Чи знали ви взагалі, що відбувається з вашими рідними? Так, я знав вже на комбінаті, на території Азовсталі вже. Був мінімальний такий зв'язок, ну там короткочасний, на декілька хвилин. Я зміг списатись і я дізнався, що вже мій син, він вже не в Маріуполі, він вже за його межами. І така надія була, що він все ж таки дістанеться, і ми називали Велика Земля, коли Велика Земля – це та частина України, яка не окупована. От, до Великої Землі, і все буде з ним добре. Ваш вихід з полону став сюрпризом для вашого сина. Я знаю, що ви навіть організували таку таємну для нього зустріч. Я якраз проходив курс реабілітації вже після полону. От, і він з мамою гуляв. Ми списались до цього, спеціально так зробили, щоб начебто ми зустрілись випадково. Все, що я мав вигляд не дуже такий презентабельний, як то каже, тому що він зрадів, бо не бачив мене декілька місяців, по суті. А останні рази, коли бачив, то розумів, що я ще воював в оточеному місті. В
варіантів вижити там і взагалі так швидко зустрітись із своїм сином після того, що відбулось. Гіршою точкою якраз таки було перебування в Азовсталі, саме в бункері, коли той бункер обстрілювали. Аналіз всієї ситуації не давав там розуміння, що ну там колись хтось кудись там вибереться. А потім вже і коли потрапили в полон, так само. Я знав, що є роками люди знаходяться, і з 14-го року, навіть зараз є, 14-15 рік, хто потрапив в полон, і до сих пір знаходяться там. Тому надій якихось в мене не було. Я ставився тверезо до цього, я розумів, що найближчі декілька років, це однозначно, ми будемо знаходитись там. І якщо повезе, нас там не розстріляють, не посадять на терміни, не відвезуть на лісоповал якийсь, а тоді, можливо, колись там щось і відбудеться. А так за декілька місяців, це чудо. Ще одним етапом адаптації і повернення до цивільного життя є робота з документами, з папірцями, як би цього не хотілося. Чи стикнулися ви під час цього етапу відновлення документів з моментами бюрократії? На жаль, наша країна до сьогоднішнього часу не зрозуміла, що повага і сприяння соціалізації, реабілітації і вже поствійськового періоду для ветеранів – це найкраща реклама для мобілізації. На сьогодні я не зміг відновити учасника бойових дій, це посвідчення, бо я його маю з 15-го року. Всі військові частини, там, де я проходив службу, навіть та, яка в мене була, куди я повернувся після полону, після реабілітації, піднімав це питання. Зрозуміло, що всі документи лишились в Маріуполі. Єдине, що мені відновили, це військовий квиток. Людина повернулася з полону, обороняв Маріуполь. До цього декілька контрактів, як контрактний військовослужбовець, який свідомо прийняв рішення допомагати в державі в ці скрутні часи. І це не одна військова частина, це їх декілька, постійно всілякі придумки. Дуже тяжко, важко, я ж кажу, на сьогодні навіть наш тернопільський військкомат відмовляє. Бо в мене є зараз посвідчення інваліда війни, вони кажуть, що ви не можете мати два статуси одночасно. Так, я їх не можу мати, але саме посвідчення фізичне, ви ж зобов'язані його відновити. Я, мої побратими, всі, хто стикнувся з цими несправедливостями на службі і вже після, ми розказуємо це, зрозуміло, зі своїм знайомим, там, друзям. От зараз буде цей репортаж, да? Люди дивляться. І сидить умовний такий людина, да, яка думає, так, мені стати ухилянтом чи піти воювати за Україну. Що я отримаю, якщо я піду? По-перше, я отримаю всілякі перепони в оформленні документів. Багато хлопців б'ються з цими виплатами, що не можуть їх нормально їм виплачувати ці гроші. На вашу думку, як можна спростити всі ці моменти, аби нашим військовополоненим, нашим ветеранам було легше повернутися в цивільне життя і продовжувати жити? Має бути зменшена кількість папірців, цих, які потрібні для тої чи іншої якоїсь там виплати. Міністерство ветеранів і Міністерство соціальної політики. Там дуже багато функцій у них дублюється. Треба ж в одному десь місці, і вони постійно перекладають один на одного. У нас Міністерство ветеранів не займається, аж напевно, нічим. Бо якщо за цей період я звертався, скільки разів, вони знаходять алгоритми, куди мені звернутися для того, щоб... Тобто самі вони нічого не роблять. Моя особиста думка, я вважаю, що на сьогодні, на момент 24-го року, нас для того, щоб залучати цивільних осіб, набирати, поповнювати ряди армії і пропагувати мобілізацію, нас має кожний офіцер, офіцери – це кадрові, це ті, хто проходить навчання, він має на сьогодні мати не менше, ніж 12 місяців бойового досвіду, не десь там в штабі, щоб він просидів, саме зі зброєю, копи, штурми і так далі. А вже потім, вони можуть десь керувати якимись процесами. Тільки тоді ти можеш бути авторитетом для бійців, бо на зараз немає ніякого виходу з війни, тільки 200 або важкий 300. Сьогодні ви у футболці звільніть захисників Азовсталі. Розкажіть, будь ласка, як ми, як кожен із нас цивільних, що ми можемо зробити для того, аби не дати владі, не дати
іншим державам, які можуть на це вплинути, забути про наших захисників, адже в полоні, нагадаю, досі залишаються багато наших захисників, не лише азовсталі, не лише азовців, а й військових, які потрапили в полон з різних напрямків і також цивільних. Яка би не була би там влада погана чи хороша, але, на жаль, сприяти цьому, ну, посередковано ми маємо. Якщо, наприклад, кацапи, ну, кажуть, то ми не хочемо міняти, ну і що тоді? Наскільки я знаю, то якраз таки в цьому руслі дуже багато робиться. В нас є комунікатори, да, от, по цих всіх питаннях. І я знаю, що коли ми знаходились в полоні, є відповідні канали, за якими я можу об'єктивно судити про те, що процес іде, відбувається, але, знову ж таки, треба розуміти той факт, що умовний там якийсь там полковник ФСБ, і десь він там сидить, і от вони там комунікують, і наші кажуть, там, давайте поміняємо 10 чоловік. Да, оцих. А він каже, ні, ми не будемо міняти. І яким чином треба на нього вплинути? Ну, ніяк не вплинути. Міжнародні організації, як ми бачимо, не допомагають. Ну, єдине, що може, це успіхи на полі бою. Тобто, чим більше ми будемо їх кусати, чим більше ми будемо так само продовжувати атаки на об'єкти, як вони нам бомблять станції, то я думаю, що і нам треба це робити. Нині ви амбасадор проєкту «Спорт» від громадської організації «Серце Азовсталі». Своїм прикладом, собою надихаєте інших ветеранів, військовослужбовців, які вийшли з полону, проводити для них кемпи, зустрічі, також берете участь у цих зустрічах. Розкажіть, будь ласка, про цей напрямок вашої діяльності. «Серце Азовсталі» – громадська організація, яка не сконцентрувалася саме на захисниках Азовсталі, ну, взяли таку на себе функцію допомагати родинам, допомагати захисникам, звільненим з полону, взагалі всі ті, хто перебував в фортеці Маріуполь, всі, хто обороняв, вони допомагають комплексно. І плюс от зараз запустився цей кемп, так званий спортивні кемпи. От я був на першому такому пробному цьому кемпі, ми ходили в гори, була налаштована взаємодія з одним з центрів підготовки по зимових видах спорту наших олімпійців. Плюс до цього психологічні такі моменти, ватра, світанок в горах. Найголовніше, що я хочу сказати, це те, що коли йдуть люди до війська, вони приходять і починають тільки займатися спортом там, і так далі. Треба було починати займатися 14-15 рік. Тобто, коли вже відбулися відповідні процеси в країні, було зрозуміло, що буде війна, будуть мобілізації і так далі. І кожен мав би бути готовим. Як каже японська мудрість одна, якщо меч тобі знадобиться хоча б один раз в житті, то його треба носити з собою все життя. Тому це мій меч – це відношення до себе, відношення до спорту і до свого здоров'я. Якраз які я витягнув на цьому, бо там було 50 на 50. По таких травмах середньостатистична людина, ну, в неї би за рахунок втрати крові, великої кількості переламів і недостатку кисня, плюс пролонгований цей весь процес був, ну, там, скоріш за все, це було б 200. Ви спілкуєтеся з різними людьми, вони по-різному проживають ті події, по-різному адаптовуються до цивільного життя після звільнення з полону. Чи траплялися вам люди, які зневірилися, які, можливо, впали у депресії, почали зловживати алкоголем, наркотиками? Як працюєте з такими людьми? Як допомагаєте саме їм? Зустрічав таких людей, знаю, бачу. Люди концентруються на минулому. Вони не хочуть нічого робити в теперішньому часі. Вони концентруються на тому, що ось вони були, десь там воювали, знаходились на якихось напрямках. Вони хочуть визнання суспільством, щоб кожен, хто йде на зустріч їм там по дорозі і казав, який ти класний, крутий, ти воював там-то, там-то. Ну, такого не буде. Кожен робить свою роботу і, наприклад, на тобі ж не написано, що ти, навіть якщо ти маєш якісь фізичні ушкодження, там ноги немає, або там, це не обов'язково, що ти це отримав поранення на війні. Ну, хотілося б, щоб суспільство, ну, більш поважно відносилось. Але ж якщо поставити себе на
на роль простого цивільного громадянина. Я ж не знаю, ну йде людина без ноги. Я ж не знаю, чи це ветеран, чи не ветеран. І от люди, вони концентруються на цьому постійному пережовуванню, ностальгічна, така вже деструктивна поведінка. І це затягує і поглиблює прірву між цивільним життям і військовим. Я розумію, що треба це пам'ятати. Пам'ятати побратимів, якісь висновки робити і аналізувати, да, якусь користь, ну, з цього треба виокремлювати. Чим я надихаю? Своїм прикладом. У мене син займається спортом. І не курить, і не вживає алкоголь. Тому, я думаю, найкращий приклад – це сам особисто. А як ви адаптувалися до цивільного життя? Чи маєте якісь поради для тих, хто лише починає цей шлях? Для мене спорт став порятунком таким. Я долучився, посилив свої тренування і думаю, що будуть в мене і інші напрямки саме в спортивній сфері. Все життя на мотоциклі їздив, я байкер. І зараз той старий мотоцикл у мене лишився в Маріуполі, зараз вже він їде з Японії новий мотоцикл. От, тому ну, мені є чим займатися. Що хотів би порадити? Не закриватись, не окреслювати навколо себе цю бульбашку, не поглиблювати цю прірву. Ви вже згадували про свій байк, і перед інтерв'ю ми розмовляли з вами, і ви мені сказали, що ви не військовослужбовець, який потрапив у байкерське середовище, а саме байкер, який випадково потрапив у військову сферу. Отож, розкажіть про своє захоплення, про свою частину так життя і любов до мотоциклів. Скільки я себе пам'ятаю, ну, умовно, де там, з 90-ті роки школа, мотоцикли і все, і до теперішнього часу. Любов на все життя, один раз і на все життя. Потім пішли інші тусовки, різні мотозльоти, плюс однодумці. Я і по Маріуполю, коли було оточення, я на мотоциклі їздив. Навіть до середини квітня. Цікаво було, да, по формі. Чувак повністю у всіх обладунках з автоматом обвішаний на мотоциклі. Ну, це був на той момент такий вихід. Транспорт. Юрка, можна було всюди проїжджати. Останнє, що хотів би сказати, навіть ці мої контракти, всі відпустки, вони проводились 100% в сідлі моцика. Це поїздки по всій Україні. Дякую вам за цю розмову, за ці важливі питання. І нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з захисником Маріуполя і морпіхом Геннадієм Дермановським. До нових зустрічей.